це справжній воїн, це гарна людина. Так про загиблого Андрія Данилюка говорить його побратим Навсав Догорень. Воювали, каже, в одному батальйоні тероборони. На передостанньому виході я також був. Останній я не попав, я поїхав у відпустку, отримав травму. Вони пішли без мене. Гарна людина. Я так часом оцінюю людей. Гарна, коли людина гармонічна. З Андрієм Данилюком познайомився у вересні 2022-го під час Харківської наступальної операції, каже побратим. Андрій, говорить, був добровольцем з першого дня повномасштабного вторгнення, був командиром відділення. Ми з ним працювали в різних зводах, але от на деякі операції виходили разом. Я перепрошую, мені важко говорити, ми втрачати близьких, побратимів, взагалі людей важко, але якось так для мене найважче все ж таки втрачати молодих. Андрій тижня не дожив до своїх 27 років. Попрощатися з воїном прийшли його рідні, друзі та побратими. Школу номер 29 він закінчив у 2014 році, розповідає його класна керівниця Валентина Возденецька. Хотів стати перукарем. Добра, врівноважна, спокійна, поміркована дитина. Завжди відніс відповідальність за себе. Він здатний був на вчинки. І дуже завжди вражало те, що поміркований. Завжди вчинки свої продумував і знав, що він робить і як. За словами Гореня, воїн отримав важкі поранення під час артобстрілу на Херсонському напрямку і за 4 дні від отриманих ран помер у шпиталі. У Андрія Данилюка залишився батько, сестра та цивільна дружина. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.